За 6 місяців про це свідчить опитування фабрик, що надає полегшення політичному керівництву Китаю. Прем'єр-міністр Лі Цян оголосив про амбітну мету економічного зростання на 2024 рік у розмірі близько 5% на початку цього місяця. Аналітики переконані, що внутрішній попит та пропозиція в країні покращилися, довіра домогосподарств та бізнесу відновлюється, а готовність споживати та інвестувати зростає.